перегляну, що я все ж таки подумав, що дійсно таки цей фільм – це антипод християнству, тобто, можливо, навіть удар його під корінь. Справа в тому, що якщо Ісус дійсно ж був людиною, тобто вся святість втрачається. Але ж потім все-таки згадав своє минуле, тобто все почалося дуже-дуже давно. Там навіть була практикувалася магія. Сатанізм був. І фільм цей якось, можливо, поставив мене знову на путь пошуку чогось. Путь пошуку якоїсь істини, дійсно. Чому ми не можемо насолоджуватися от життя? Чому ми повинні боятися Бога? Чи є він дійсно? Чи є сатана? А що буде далі? Вісімнадцятого травня, наступного дня після відкриття кінофестивалю у Каннах, фільм «Код да Вінчі» демонструвався у кращих кінотеатрах Києва. Та, мабуть, продюсери розраховували не на каннську пальмову гілку, а на зовсім інший приз. Сенсація Дена Брауна полягала в тому, що Христос був одружений на Марії Магдалені. У них були діти, і, як наслідок, в світі існує певний рід нащадків Ісуса Христа. Сутність християнства, як подає автор, криється у жіночому началі. Там же шукайте і таїну священного Грааля. Що це? Наукова сенсація? Художня фантазія чи вдалий бізнес-проект? Особливо сильно Код да Вінчі зачепив католицьку церкву та її організацію Opus Dei. У відповідь ця спільнота зауважила. У кінокартині представлені образливі карикатури на Ісуса Христа, християнську історію та католицьку церкву. Згодом Європою прокотилася хвиля протестів віруючих християн. В світі злунали голоси на користь заборони фільму. Може, і насправді удар під корінь? Чи в силі похитнути основи християнської церкви художній твір? Абсолютно ні. Церква вже не один раз була критикована, всякі були нападки на церкву, чи та, як там зачіпається Opus Dei. Напевно, то нікому не зашкодить. Opus Dei – організація, яка прекрасно служить церкві, прекрасно. Може, і тому нападки на них. Але ані книжка, ані фільм, напевно, не викличуть такої аж реакції. А похитнути, скажімо, нашу віру, наші догмати, наші переконання, абсолютно вона неспроможна. То неможливо. Вона викличе, може, просто сумніви в деяких таких серцях, котрі ще не є вкорінені в вірі. Я думаю, що кожен, хто пише, повинен собі задати запитання про наслідки, про те, що все-таки це може скалічити людські душі. Може. Багато хто вірить в те, що написано в книзі. Але ви вільні. Ви можете не піддаватися на цю провокацію. Або ж можете дати переконати себе. Я написав код як скептик, збираючись заперечити багато з того, що сам написав. Ден Браун, газета «Ізвістія». Так кому ж адресував свій меседж, своє художнє послання Ден Браун? Нас зацікавила історія хлопця, який працює разом з нами. Він попросив називати його Люцев. Декілька років тому, працюючи токарем у Коростені, Люцев власноруч виготовив на верстаті пентакл, ніж та хрест, на якому вигравірував слова: «У кожного праведника є своя темна сторона». Усе робилося з любов'ю та надії, що це ключі до відкриття недосяжних знань. То якщо відчути Бога у собі, це потрібно, щоб хтось керував тобою, я так розумію. А якщо себе відчуваєш Богом, тобто ти сам собою керуєш. Можливо, я ще до цього не прийшов відчути Бога у собі. От зараз я це відчуваю приблизно так. Я є Бог, я є вершитель своєї долі. Біблія – це творіння чоловіка, моя дорогая, а зовсім не Бога. Ісус розглядався його послідователями як смертний пророк, чоловік. Безусловно, великий і влиятельний, но всього лише чоловік. Не син Бога? Да. Радостно воскликнул Тибинг.
Христос таки це був людина. Тобто непорочно зачати такого не було. Це була дійсно людина, можливо, обдарована чимось супергеніальним. Сьогодні думки Люцифа співзвучні з позиціями Романа. Послання Дена Брауна знайшло свого адресата. Принаймні, нам так здалося. Саме тому ми запропонували хлопцеві під час роботи над фільмом поспілкуватися з людьми усталених поглядів і поставити свої запитання. А що буде далі, знає тільки Бог. Тепер починається новий такий виток боротьби з тим же самим Ісусом Христом. Але якщо раніше його не визнавали як Сина Божого, то зараз хочуть сказати, що він не просто не Син Божий, не Творець, а хочуть сказати, що він грішник, такий, як всі ми. Якщо у вас така думка, що а може це й правда, то значить ви вже знаходитесь під владою злих сил. Тому що ви повірили злу, а не повірили Богові. Виходить із цього роману, з цього кінофільму, що Христос грішник. Він такий, як ми. А якщо він такий, як ми, то він творець Всесвіту чи ні? Син Божий він чи ні? Якщо ми приймаємо, що він такий, як ми, то він тоді не творець. Тоді він не спаситель. Тоді ми все залишаємося всі в гріхах, і тоді смерть не переможена. Яке тоді християнство? Ніяких історичних аргументів у книзі немає. Сперечатися з автором неможливо, як і неможливо сперечатися, скажімо, з маревом наркомана. Він так бачить, він так переживає. Андрій Кураєв, православний місіонер. Взять великомученицю Варвару, 12 років, отраковиця, яка вірила в Христа як Спасителя, який являвся, і вона померла за Христа. Що вона даремно померла? Померла за одруженого, який мав дітей? Христос про себе сказав: «Я є істина». І те, що Він є істина, Він підтвердив і чудесами, і підтвердив своїм воскресінням. А чим підтвердить правдивість цього роману чи кінофільму оці автори? Чим вони підтвердять? Своєю фантазією? Що ми будуємо своє життя на фантазії? Ви готові померти за цю фантазію? Перечитавши дуже багато літератури по магії, була ще віра, що я там знайду щось високе таке. Але намагаючись практикувати якісь самі елементарні ритуали, треба було і тут себе випробувати. Але потім одного вечора я дійшов до висновку, що магія – це є концентрація енергії людиною. Те, що багато хто уявляє, що це щось таке містичне і недосяжне, насправді це ні. Це просто є людина, яка вміє концентрувати свою енергію і за допомогою її передати імпульс, наприклад, іншій людині. В книзі та фільмі є дуже багато аргументів, з якими я згідний. Чи можу я вірити все-таки Дену Брауну? Ця книга породила такий шалений інтерес, таку цікавість саме через те, що були запропоновані певні міфи, які насправді не відкривають істину, а які дають людині деяку духовну поживу, яка насправді людину відводить від Бога.
Як ви вважаєте, в книзі присутня доля істини? Книга Дена Брауна – це певна містифікація, певна провокація, яка якраз скерована на те, щоб привернути увагу в першу чергу до автора, до самого комерційного продукту для того, щоб отримати певний дивіденд. Сумарний тираж книги «Код да Вінчі» – 30 мільйонів екземплярів. Роман перекладено на 40 мов світу. Авторський гонорар – 70 мільйонів. Фінансові збірки від кінокартини перейшли позначку 500 мільйонів доларів. Ви кажете, що істина є у Святому Письмі, а в іншій літературі я можу знайти істину? Звичайно, кожна людина вибирає для себе, читати чи не читати Євангелія від Іуда. І книга Дена Брауна, вони вкладаються в певний один сюжет, який насправді направлений на те, щоб відвести людей від тої істини, яку в даному випадку багато людей шукають. І тому, якщо є певне бажання, тоді людина, яка вже буде достатньо духовно зрілою, тоді людина може ознайомитися з іншою літературою, але це вже не буде представляти шкоди для духовного світу людини. Будь-яке знання, будь-яка інформація може або збудувати, або зруйнувати. Продюсери «Коду да Вінчі» зробили чудовий з точки зору бізнесу крок. Вони заставили працювати на себе весь християнський світ. Це чистої води піар. Тисячі засобів масової інформації по всьому світу обговорюють Біблію. Константин Андрієв, лютеранський пастор. Все високе моральне десь відійшло від мене, залишилося дійсно то, що буття. Ну, сатанізм – це не може бути абсолютним злом. Це зовсім не так. Якщо взяти з цієї позиції церкви сатани, то кожна людина є сатаністом. Тому що ми грішно живемо. Тобто кожна людина є сатаністом. Обратите внимание на деяния Иисуса и Марии. Одно зеркально отражает другое. Человек видит лишь то, что хочет видеть. А теперь нечто еще более странное. Кожен бачить те, що хоче бачити. Кожен шукає, де його шлях по-своєму. Зрозуміло, що у кожного шлях свій, але дуже багато людей вважають, що будь-який духовний шлях – це шлях до Бога. Насправді це не так. Деякі можуть вести якраз навпаки від Бога. І тому дуже важливо тут не покладатися на себе самого. Моя ексклюзивність ось, ухом пробити. Ексклюзивність в тому, щоб вийти з цього сірого стада. Я можу побачити, я можу відчути те, що не може відчути інша людина мого віку приблизно. Я можу відчути це добро, і я намагатимусь донести його, все ж таки, до своїх ровесників. А людина не може творити добро без Бога, навіть якщо вона не усвідомлює цього, але на всяке добро людину надихає Бог. Ось. І тому вона може сповідувати будь-яку релігію, вона може не сповідувати ніякої релігії, вона може робити що завгодно. Але якщо вона творить добро, вона робить його за натхненням Божим. Людина не може жити без Бога. Тільки в 325 году на Вселенском соборе в Никее Христос был провозглашен и официально признан Сыном Божьим в результате голосования. Официально провозгласив Иисуса Сыном Божьим, Константин тем самым превратил его в божество, существующее как бы вне мира людей, чья власть над ними вечна и незыблема. Вселенские соборы ничего не принимали простым голосованием, никогда. Вселенский собор – это не парламент. І єпископи туди приїздили не представляти самих себе, а вони приїжджали засвідчувати віру своєї церкви. І тому на цьому Вселенському соборі вирішувалося питання, чи Ісус Христос – Син Божий, друга особа Пресвятої Тройці, чи Він – перше творіння Боже. Але аж ніяк навіть не вирішувалося питання, чи Він – проста людина, чи Він – божество. І імператор Костянтин
ні на кого там не тисну. Тібін перелістав несколько страниць і указав на какой-то отрывок. Полагаю, лучше всего начать с Евангелия от Филиппа. Софи прочитала. А спутница Спасителя – Мария Магдалина. Христос любил ее больше всех своих учеников и часто целовал в губы. Остальные ученики были этим обижены и высказывали недовольство. Они говорили ему, неужели любишь ее больше, чем нас всех? Насправді, це діагностичне Євангеліє. Діагностиків поцілунок – це було духовне спілкування, але аж ніяк не шлюб. Навпаки, шлюб вони відкидали, як і взагалі тілесність. І тому на підставі цієї цитати говорити про те, що Марія Магдалина була дружиною Ісуса Христа, це з точки зору науки просто смішно. Гностики вважали Марію Магдалину тією, якій Ісус Христос розповідав особливі знання, таємні від інших учеників. І тому вони її шанували як носія цих таємних знань, а не як дружину Ісуса Христа. Євангельський Христос – це той, який змінив хід всієї історії. Людина, яка прийшла народити дітей, навряд чи зможе перевернути всю історію світу від початку і до завершення. От мене бабуля виховувала, дуже велике спасибі. Вона просто дала зрозуміти, що є добре, а що є погане. І далі вибір все-таки я сам робив. Я ще не знаю, я зараз знаходжусь на якомусь знову-таки переломному моменті. Все-таки людина є Богом, але що ще потрібно, скажімо, вдохновити людину, от як творця, щоб вона творила. От саме цього я ще не можу зрозуміти, від чого це відбувається, ці емоції чим пробуджуються. Є теорія, що у Ісуса, такі з Марією Магдаліною, були потомки. Мені здається, що ще Євангеліє пише не все. Тобто щось там є таке, що не написано. Воно пише суттєву інформацію, яка нам, власне, потрібна, тому що все і не варто писати. По-другий момент, ми можемо зрозуміти, навіщо ці ідеї просувалися, що мали бути потомки, тому що певні династії претендували на те, що вони особливі. Уявіть собі, що якщо певна династія вона походить від Ісуса Христа, це означає, що її взагалі не можна чіпати, вона має особливі переваги, вона має більшу владу. Тобто це питання влади. І коли ми беремо євангельське вчення про те, що людина є втіленим Богом, і що людина може наблизитися до стану Ісуса Христа і стати Сином Божим, то якщо ми виходимо з того, що існує якийсь особливий рід, то виникає питання, наскільки ця ідея універсальна? Можливо, вона не стосується всіх? Можливо, є якийсь обраний рід, якась свята кров, яка і може реалізувати ці боголюдські потенції, а всі інші до цього не придатні? І тому таким чином вже підривається уявлення про те, що кожна людина може розвиватися, кожна людина може досягнути якогось пробудженого стану, просвітленого стану, наблизитися до стану Сина Божого, якщо вона буде над собою працювати. Режисер фільму компанії Sony Pictures Рон Ховард зауважив, християнам не варто сприймати фільм близько до серця, адже це видумка. На що представники Opus Dei відповіли? Уявімо фільм, в якому стверджується, що компанія Sony стоїть за терактом 11 вересня. Така репутація аж ніяк не потішить компанію Sony, і вона не задовільниться відповіддю. Не хвилюйтесь, це художня видумка. Її не треба сприймати близько до серця. Так можу я все ж таки вірити Дену Брауну? Дену Брауну довіряти не можна. Його мета – це провокація для того, щоб викликати зацікавлення. Якщо ви зацікавилися цією темою, тоді читайте Євангеліє, читайте історію, читайте про реальні речі, які відбувалися. Оновлюйтесь, тому що головна тема Євангелія – оновлюйтесь, бо Царство Боже близько. Книжки чорної магії, тобто для мене зараз зовсім не мають ніякого авторитету, тому що там дуже багато негатива. Після цього, коли я дійсно відчув, зрозумів суть, от відчув це все. А ці всі там магічні атрибути, я просто їх зібрав
вийшов у поле, і дійсно тут серед поля, так щоб навіть не згадати те місце, де я його закопав. Просто їх поклав в яму і засипав зверху землею. На цьому якби закінчилося моє магічне, скажімо, творіння. Як ви вважаєте, є? Тобто Грааль, щось таке, чи це є якийсь міф? А бачите, в фільмі, до речі, поставлено питання, що Грааль – це може бути не те, про що ми думаємо. Так, що так, це може так. бути щось інше. І тут воно близько, воно тут десь близько до істини. Можливо, коли говориться про Грааль, то мається на увазі пошуки саме чогось найціннішого, найважливішого, що може бути в людині. А що може бути в людині найцінніше, найважливіше? Тобто все ж таки віра. Царство Боже, стан Царства Божого. А що таке стан Царства Божого? Це коли божественна сутність, яка є в кожній людині, оце от божественне ядро, воно починає панувати над цією нашою істотою. Оце от царювання, панування божественного нашого начала над всією нашою істотою, оце є стан Царства Божого. Оце саме головніше. Можете його назвати Граалем. Код да Вінчі – це не початок. І не кінець великої битви на полі людських душ. Слідом ідуть нові проекти, завдання яких посіяти сум. Одні впадатимуть в невірство, дехто ставатиме байдужим до духовного джерела, а хтось назавжди прощатиметься з Богом. Ці християни захищені досить сильним духовним імунітетом. Але серед нас є величезна армія людей, яка ще плодоносить 70-річним засівом безвірства. До того ж, поряд крокує нова генерація, велике число якої переконано, що райська насолода захована в шоколаді Баунті чи то в ящику чернігівського пивного напою. Саме ці групи є мішенью для ідеологічних стріл постмодерного світу. Вони ставлять питання, чому ми не можемо насолоджуватись життям? Чому ми повинні боятися Бога? Чи є Він дійсно? Дорогі друже, правда, що Ісус Христос є Богом, вимагає віри. Ісус Христос прийшов на землю, тому 2000 років, і вчив, і робив чуда, і деякі з цих людей прийняли, що Він є справді Бог. Господь Бог взагалі міг був дати нам абсолютні докази, які ніхто не міг би був опрокинути, але Він так не зробив. Він дав достатнє число підстав, але ми, як люди, мусимо це прийняти. Одним словом, віра в Бога, чи взагалі релігія, то не є щось нам накиненого. Це є запрошення від Бога, на яке ми мусимо свідомо відповісти актом віри. Людина має свободу волі, яку не порушує ніхто. Не тільки злі духи, демони, а навіть сам Бог не порушує цю свободу волі. Що таке життя людини? Життя людини – це є вибір свого майбутнього. Бути з Богом чи бути без Бога? Я не можу сказати, що буде завтра, що буде післязавтра саме зі мною. Ви готові померти за цю фантазію? А християни помирали за Христа, тому що вірили і були переконані в тому, що Він є Син Божий, Він є Творець, Він переніс смерть. Thank you.
потрібно зрозуміти, чому ми так живемо, а потім все ж таки виділити сюди все найкраще, а найгірше відкинути. Я зараз не можу знайти, на що б я міг опертися. Точки опори в мене ще немає. Точки опори в мене ще немає. Віра – це сила, це здатність радикально впливати на наш фізичний світ, змінювати себе і наш навколишній простір. Оце і є віра. Нічого це відбувається. Всі емоції чим пробуджуються. Віра – це є запрошення від Бога, на яке ми мусимо свідомо відповісти актом віри. Це є запрошення від Бога, на яке ми мусимо відповісти.